Добрий день! Будемо продовжувати заняття по акупунктурі суджок, яка доступна на певному рівні, на першому рівні для всіх смертних, навіть ті, що не мають медичної освіти. Сьогодні ми будемо звернути увагу на опорно-руховий апарат. Це є всі наші косточки, суглоби, де б вони не були. Вони нам дуже потрібні, часто страждають і в молодих, і в середньому віку, а особливо в старшому віці. Ми повинні зрозуміти, що виділивши опорно-руховий апарат в окрему систему, це відносно, тому що все одно це є єдина система. Тут приймають участь і судинки, артерії, вени, нерви, обмін речовин, в тому числі кістки, хрящики, сухожилочки, і воно все працює синхронно і правильно. Но буває, що пацієнти скаржаться на болі в суглобах. В кистях рук, в ліктях, плечових, колінних, гомілково-стопних. Може бути одночасно, а може бути частково там і там. Пацієнт обстежений. Зробили ревмопроби, вони всі від'ємні, все ніби нормально. Зробили загальне обстеження крові, теж нормально. Но пацієнту болить, йому тяжко ходити, тяжко працювати. І от ми зараз звернемо, що ми можемо увагу на цю проблему і як ми можемо собі допомогти за рахунок акупунктури, вірніше акупресури, нажимання. Бо голочки ви не будете ставити на свої суглоби. Як я вже говорив, на кисть руки проєктується все наше тіло. І так, суглоби. Значить, це у нас ліва рука, ліва нога, права рука. Нагадую просто. І от у вас болить, скажімо, лікоть на лівій руці. Отут у вас лікоть. Ви берете тупий предмет, тому що біль може бути розмазана, розлита, і вам тяжко сказати, де більше болить. А коли ви будете щупом нащупувати отак от, по тому ліктьовому суглобчику, ви знайдете точно місця, які найбільш болючі. Ви тоді їх знову ж добре розмасажувати їх щупом. Якщо воно не дуже точно, а кілька місць, ви можете просто по цим місцям, які ви добре помасажували, взяти на лейкопластир, наклеїти зернятка від яблука, від винограда і раз зробити таке колечко на цей суглобчик. Зернятка повинні бути щонайменше 12 годин. Ходите і отак от масажуєте. Якщо у вас болить кисть, так само на кисті починаєте шукати болючі місця. Знайшли їх, так же само, зернишка поклали, лейкопластиром приклеїли, ходите, масажуєте. Це ж саме на нозі. На ногу більше увагу звернути, тому що у вас може бути варикоз, розширення вен, що теж може визивати певні неприємні відчуття, і в суглобах в тому числі. Бути уважним. Значить, ще раз нагадую, це у нас гомілково-стопний суглобчик, от він по кругу. Тут у нас де на кінці пальчики. І так же само, знайшли болючі місця, помасажували, незважаючи на крики самі до себе, і приклеїли зернятка, і ходите з ними. Можете навіть цілий день ходити, якщо вам можете все робити, працювати. Навіть краще, коли ви щось робите кистю, зернятка масажують ці місця, звідти йде рефлекс в зону, яка пошкоджена. І там виділяються конкретні хімічні речовини, які мають знеболюючий ефект і живлячий. І ті хрящики, які вже трошки усохли, так грубо кажучи, починають відживати. Тепер йдемо до коліна. Коліно, як я вже говорив, воно є трошечки збоку. Отак виступає. Отут коліно. Це отак і з того боку, це бокові поверхні, а ось ззаді отут підколінна ямка. Болі в коліні можуть бути пов'язаними з хрящами, які є всередині. Можуть бути пов'язані з сухожилками м'язів, які кріпляться до колінного суглобу. Через то ви повинні прощупати не тільки сам суглоб, а трошки вище і трошки нижче. Тому що часто буває, що причина знаходиться не тільки в самому суглобі, а й вище. І ви знайшли це місце, добре його промасажували, знову ж приклеїли зернятка і ходите, масажуєте. Знову нагадую, якщо у вас руки на виду і вам незручно ходити з тими зернятками в день, ви це саме все можете зробити в себе на стопі. І нагадую, мужчинам на лівій,
жінкам на правій. Далі. До опорно-рухового апарату належать не тільки наші суглоби. Бачите, я знову ж дещо пропустив. Отут у нас ідуть кульшові суглоби. Кульшові суглоби. Вони теж бувають болючі. І так же саме, просто тут більше, як кажуть, більш детально треба нащупувати. Тут знайшли болючі місця, з тої сторони. І піднімаємося вище. Тому що все одно всім нашим тілом керує спинний мозок. А хребет починається іти звідси. Отак от. Тик-тик, отак от ми йдемо. Оце поперековий відділ хребта. Тут ще лишається в нас з 12 по 9 хребці грудні. Тому що тут хребці з 1 по 8, а тут 9, 10, 11, 12. Приблизно до середини тильної сторони долоньки, отак вони йдуть. Чому я звертаю увагу, власне, на хребет? Бо без нього в нас нічого не відбувається. В хребті знаходиться спинний мозок, а він керує обміном речовин, швидкість хімічних реакцій. Тобто він управляє всім нашим тілом. Майже автоматично, ми над тим навіть не задумуємося. І якщо в ньому є певні проблеми, то чекайте в тих місцях, які керують певними нервами, які виходять з спинного мозку, вони доходять до певних зон, то там будуть проблеми. Якщо у вас замурований, погано працює поперековий відділ хребта, чекайте проблем в кульшових суглобах, в колінних і в гомілково-стопних, тому що там порушується обмін речовин. Якщо впливати тільки на самі суглобчики ніг, рук, буде результат, але треба тут же паралельно впливати на хребет. Знову ж, дуже просто. Знайшли болюче місце, розмасажували, зернятко приклеїли паперовим бажаним лейкопластиром і ходите, масажуєте. Таким чином ви будете впливати безпосередньо на зону, яка пошкоджена, і на зону, яка нею керує. Ефект буде кращий. Ще кращий ефект буде, коли ви вплинете на третю зону. Третя зона – це вищий орган, це голова. Людина склеєна з двох половинок. Якщо ви уважно себе помацаєте, знайдете шов, який тягнеться від лоба, так, аж до лобка. Тобто ми склеєні з двох половинок. І в нас головний мозок теж має дві половинки, ліву і праву. Часто буває так, що в певній проблемі, де б вона не була, на тілі, ведучу зону веде якась півкуля, або права, або ліва. І таким чином ви знайшли місце, скажімо, от болить коліно, ви на нього вплинули на хребет, який керує, і мусите вплинути ще на головний мозок. Ви знайдете тоді болючу точку або з правої частини півкулі, або з лівої. І тоді ставите теж зернятко. Це називається впливом методом 3 точок. Хворий орган, спинний мозок і голова. Таким чином ефект буде набагато кращий. Але знову ж акцентую, якщо ви собі допомогли і вам покращило, це не значить, що ви вирішили всю проблему. Треба все-таки, щоб ви були в контролі сімейного лікаря і лікували не тільки опорно-руховий апарат, а весь організм. Це має значення харчування, рухова активність. Не менше, якщо людина може нормально ходити, не менше, як 10 тисяч кроків в день. Вечором встали, підійшли, виключили телевізор на вулицю і 10 тисяч кроків. Тоді ваш хребет потребує руху. Просто сидіти і лікувати себе таким методом – це півсправи. Треба вкласти час, зусилля в своє тіло. От таким чином ви можете собі допомагати за допомогою такої методики. Я вам скажу, що люди старшого віку, які вже багато вживають медикаментів, у них страждає система травлення, шлунок, печінка. І якщо ви таким методом хоча б знімете хоч наполовину больовий синдром, ви зможете рівно наполовину вживати знеболюючих лікарств. А це має величезне значення. Тому що вони всі мають якісь побічні дії. Ви зекономите і в фінансах, тому що не будете купувати більше лікарств, і в здоров'ї трошки менше буде шкоди. Бо, як казали старі підручники, давно видані, кожне лікарство є ядь. Це була така розумна думка. Значить, крім того, що ви будете впливати таким чином на свій організм, я хочу довести до вас таку інформацію.
що в нас, крім імпульсів, які йдуть по нервових волокнах, по судинах, це електромагнітні коливання йдуть. Тут же в нас на тілі наводяться так звані інформаційні потоки, те, що називають їх меридіанами. Вони до тих пір існують, поки живе організм. Живий організм вмирає, вони щезають. Це як радіотелефон. От ми ж не бачимо хвиль, які йдуть електромагнітні, але ми ж ними користуємося. І за рахунок цього, ми, впливаючи на ті місця, де йдуть і ті інформаційні потоки, ми можемо нормально вплинути на організм. Це досить складно, але, в принципі, навіть таким методом, як ви робите, ви вже впливаєте на передачу інформації по організму. Значить, для того, щоб було більш зрозуміло, то ми будемо в інших заняттях проводити більшу інформацію давати, а поки що цього для вас достатньо. Значить, ще для опорно-рухового апарату. Крім того, що ви будете впливати цією акупресурою, ви повинні зрозуміти, що це не тільки вплив фізичний, мусить бути вплив біохімічний. Згідно принципів оцеї акупунктури суджок, це ціла наука, різні харчові продукти мають різний, не тільки хімічний, але й інформаційний вплив. До хвороби оцього суглобів, остеохондроз, поліостеоартроз, тобто порушення обміну речовин, вони відносять, що це є категорія холоду, холод. І люди з такими проблемами погано реагують на сирість, на холод. Їжа, яка буде нападати на цю проблему, вона буде допомагати. Скажімо, на холод нападає волога, по їхнім канонам. До вологи належать зернові, це є пшеничні зерня, рисові зернятка. Якщо м'ясо, це буде говядина, кріль, курка, свинина, вибачте, відноситься до категорії холоду. Якщо взяти ще жир корисний для нас. Якщо ви вже їсте сирий жир, сира олія, сира сметана, сире масло, навіть кусочок сирого сала, воно є корисно. Але якщо жир кипить, не має значення, чи ви смажите на сковорідці, чи ви кипить в каструлі, цей жир переходить в категорію холоду. І якщо у вас є поліостеоартроз, ревматизм, колись казали, то вам киплячий жир категорично заборонено. Ви мусите їсти сирий жир. Сиру олію хоч ложками. Сметани трошки менше, масла трошки менше, сала ще менше. Якщо вам треба розігріти продукти, будь ласка, розігрівайте їх на пару. На олії не смажте. Якщо вам до 30, можете на чому хочете смажити. Як вже привели за 30, будь ласка, треба дотримуватись певних правил. Ще раз нагадую, кожен харчовий продукт, крім білків, жирів, вуглеводів, мікроелементів, несе інформаційний потік. І якщо ви ним правильно будете користуватися, то ви будете жити довго, щасливо, як кажуть, і у вас буде менше всяких різних болей, і доживете до самої смерті щасливо. Так, значить, всі наші хвороби, як казали німці, людина є те, що вона їсть. І наші хвороби наполовину пов'язані з тим, як ми харчуємося. Через то я вам заакцентував на цю проблему. Знову ж вернемося до опорно-рухового апарату. Як я говорив, хребет любить рух. Якщо він не рухається, людина багато сидить за столом, за комп'ютером, біля телевізора, там наступають певні зміни. Тобто мікроциркуляція крові є менша, застій, а там, де застій, все випадає в осад. І то, що ми називаємо остеохондрозом, починає відбуватися. От таким чином, якщо ви це усвідомите і використаєте цю інформацію, яку ми вам дали, ви зможете запобігти часто або допомогти. Якщо ви хоч наполовину, це буде дуже добре. На цьому ми закінчуємо цей урок. До побачення. І якщо вам це цікаво, будь ласка, підписуйтесь на цей сайт і посилайте лайки.